З нового заповіту. Евангелія і дії, Євангеліє Господа нашого Ісуса Христа від Луки, Уривки. глава 1. Шостого місяця ангел Гавріїл був посланий Богом у міста в Галилеї, якому ім'я Назарет до діви, зарученої чоловікові на ім'я Іосиф, з Давидового дому ім'я ж Діви було Марія. Увійшовши до неї, ангел сказав їй, радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, вона ж тривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел їй сказав Не бійся, Марії, ти б ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. А Марія сказала до ангела Як же воно станеться, коли я не знаю мужа? Ангел, відповідаючи, сказав їй: Дух святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить, тому і святе, що народиться, назветься Син Божий.